Ты ловишь шашки, одна вагою 400 грамм, дві шашки по 200 грамм. І виявлено газовий пістолет, патрони до газового пістолета, і виявлено 17 патронів до автомата Калашникова. Різного калібру, там 5,65, точніше 5,45 і 7,62. На даний момент проводяться невідкладні слідчі дії, призначено експертизи, проводяться оперативні заходи по встановленню надходження зброї, якою було вчинено злочин, і в тому числі вибухового пристрою, патронів, які були вилучені по місцю проживання. У мене все.